Єдність дорожче за гроші. Марафон зі збору коштів на штрафи кримським татарам набирає обертів. Люди зі всього Криму фотографуються з 10-рубльовими монетами і викладають світлини в мережі, а гроші передають тим, кого оштрафували. До акції приєдналися вже і у Туреччині. Допомогти зібрати кошти закликав і голова Меджлісу Рифат Чубаров. Приєднатися до марафону може кожен і своїм внеском підтримати людей, яких окупанти покарали за підтримку політв'язнів. Наші співвітчизники, активісти оголосили в Криму кампанію допомоги цим людям, аби закрити ці штрафи. Але питання не стільки в штрафах, питання стільки демонстрації єдності кримсько-татарського народу. Ми будемо дуже вдячні, якщо до цієї кампанії, яка називається кримсько-татарською «Бірлік para cezalarından daha değerlidir» або українською «Єдність дорожче, ніж гроші». Ми будемо вдячні, якщо до цієї кампанії залучаться і наші друзі, сусіди, наші співгромадяни, люди інших національностей. Тиждень тому Таганський районний суд Москви засудив 18 кримських татар до сплати 20 тисяч рублів за начебто незаконне зібрання. 11 липня вони вийшли до Верховного суду Росії на підтримку співвітчизників політв'язнів, несправедливо засуджених по так званій справі про тероризм Енвера Мамутова, Зеврія Псеїтова, Рустема Абільтарова та Ремзі Меметова. Сума штрафів зараз вже становить 360 тисяч рублів, а це 145 тисяч гривень. Попереду ще засідання по 28 кримським татарам.